Спочатку Петро Антип представив свої варіанти пам'ятника Шевченку депутатам Покровської міської ради, а згодом – представникам громадськості, які зібралися у Срібному залі бібліотеки імені Шевченка. Митець зазначив, перед тим, як взятися за пам'ятник Обзареві, переглянув багато інформації про поета, перечитав його твори, а ще відвідав художню експозицію Шевченка. Це і надихнуло скульптора на створення своїх робіт. Я пішов по путі, що він художник. От, і художник він, ну, такий, знаєте, дуже потужний. Але як він став поетом, коли я став читати, ну, ньому більше не знав займатися, він його написав 26 років Кобзаря. Там десь 9 віршів. Він просто малював на аркушах, робив наброски. От, і іноді писав там вірші. От, і коли побачили його товариші, побачили люди ці вірші, вони ну, примусили, так можна сказати, його здати Кобзаря. Бо він поначалу навіть не думав про це і не гадав. І тому я вирішив зробити його студентам, молодим. От, которые там 9 этих аркушей, вот, и напротив вашего якраз университета, вот, что молодый европеец, вот, который уже у него как бы душа была уже пророка, так можно сказать. Петро Антип представив два варіанти пам'ятника. У першому Кобзар стоїть у повний зріст. Його висота складатиме 2 метри 200 сантиметрів. Ще один, де Шевченко зображений сидячи. Навпроти – порожнє крісло. Матеріал для виготовлення пам'ятника в одному варіанті – бронза і граніт, в іншому – бронза і скло. Скульптура буде добре видна з усіх боків. Водночас автор зазначив, якщо покровчани оберуть його варіант, то всі деталі будуть дороблені та допрацьовані. До того ж, встановлення пам'ятника передбачає благоустрій території. Навіть планується облаштувати стилізовану зону відпочинку. Ми тут плануємо встановити не тільки пам'ятник Шевченку великому Кобзарю, але і виповнити, щоб було все в одному стилі. Також благоустрій частини площі Шибанкова прилеглої до пам'ятника. Присутні уважно вислухали Петра Антипа та ознайомилися із презентацією його робіт. І вже змогли зробити попередні висновки. Мені більше сподобався другий варіант, де він сидить на стільчику і можна біля нього сісти пофілософствувати. От, гарно видно інститут. От, також як символ навчання, просвіти, єдиної держави міцної. Мені дуже подобався другий варіант. Взагалі радує те, що це буде на головній площі на фоні університету знаходитися. Другий варіант, чому? Тому что Шевченко приглашает как бы философское такое отношение ко всему этому, приглашает поразмышлять, поговорить. Я считаю, что памятник должен призывать молодежь и учащуюся в университете, и школьников, и училище, которое учится, к знаниям, к движению вперед. Поэтому вот то, что рядом с памятником его работы в процессе жизни, и художественные, и графика его, и скульптуры, которые он ну, проектировал, задумывал, это здорово. А вот стул... Якби його поставити тут, біля бібліотеки, тут же його надбання, його літературна спадщина, його картини, він же ж і поет, і художник, все. Якби це все поставити тут. Окрім варіантів, які представив на розгляд присутнім Петро Антип, очікується на пропозицію ще одного скульптора. Свої варіанти подали 3 скульптори. Були зауваження до цих ну, варіантів. Один із скульпторів відмовився переробляти щось. 2 скульптора зробили. Це Антип і Кушнир. Кушніру також в телефонній розмові було надано запрошення приїхати і представити свій варіант пам'ятнику. Як зазначив Юрій Васильович, після того, як всі скульптори, що візьмуть участь у конкурсі, представлять свої роботи, варіанти пам'ятника Кобзареві винесуть на обговорення в трудових колективах. Той, що сподобається покровчанам, планують встановити вже у березні 2019-го, на день народження українського поета.